Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Про перспективи боксерської кар'єри Тараса Шелестюка, про перші грошові призи чемпіонату України з легкої атлетики, який сьогодні почався в Луцьку. Про сумчанок у складі національної збірної на чемпіонаті світу з літнього біатлону. Про чвертьфінальні матчі літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу, про події на футбольних полях за участі команд нашої області і про сумську футбольну легенду з 60-х років минулого століття. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт Рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Днями у всесвітній мережі інтернет з'явилася інформація про нібито бажання чемпіона світу 2011 року і бронзового призера лондонських ігор, а тепер професійного боксера, сумчанина Тараса Шелестюка, повернутися до гурту аматорів, аби взяти участь у Токійських іграх. Ну, не знаю, кому спало на думку розповсюджувати подібні фейки, адже загальновідомо, що любитель, ставши професійним боксером, втрачає можливість вдруге змінити свій статус. До речі, у поточному році Шелестюк після дворічної паузи у восьмираундному файті святкував свою 17-ту перемогу над мексиканцем Мартіном Анхелем Мартінесом. Що далі? А далі серед ймовірних суперників Тараса Шон Портер, Ерл Спенс, Менні Пакьяо, Теренс Кроуфорд. Від кожного прізвища пітніє спина. Шелестюку вже 33, і якщо розраховувати на щось серйозне, то треба змагатися не у акватлоні, що боксер дозволив собі у Лос-Анджелесі наприкінці липня, а готуватися до поєдинків зі згаданими мною монстрами. А якщо вже розмірковувати про участь у Токійських іграх, то, за словами самого Шелестюка, це може бути тріатлон, хоча серйозних хлопців і там вистачає. Цими днями Луцьк прийматиме чемпіонат України з легкої атлетики, основний етап відбору команди для участі в чемпіонаті світу в катарській Досі. Перше на змаганнях такого рангу на чемпіонів і призерів у окремих видах легкоатлетичної програми чекають грошові винагороди від успішного бізнесмена у недалекому минулому відомого стрибуна у довжину Андрія Макарчева. Саме він визначив ті 16 видів, де можна поборотися за призові від 10 і до 5 тисяч у переможці. Крім того, преміюватиме 7 кращих атлетів національного чемпіонату за найвищими результатами згідно таблиці очок ІАФ від 15 і до 3 тисяч гривень. Загалом призовий фонд від Макарчева становитиме 283 тисячі гривень. Дві команди Сумщини візьмуть участь у розіграші Кубка України з хокею на траві серед чоловіків. Прийматиме його Вінниця 22-25 серпня і серед дюжини претендентів на почесний трофей з Вінниці, Черкас, Чернівців, Коростеня, Дніпропетровської області і Житомирщини будуть з Дюшор Динамо з обласного центру і Шосткінська Барса. У стартових зустрічах сумчани зіграють проти Житомирського Старту, а шосткінці – з Вінницькою ДЮСШ-1. Барса, якщо виграє, зустрінеться з Житомирською ШВСМ Старт, а динамівці у разі успіх виходять на Вінницьку ШВСМ Олімпію. Федерація дзюдо України оголосила склад національної збірної, яка з 25 серпня по 1 вересня візьме участь в чемпіонаті світу в Токіо, де розігруватимуться 15 комплектів нагород у чоловіків і жінок. Серед 10 українських дзюдоїстів троє атлетів представляють два університети Сумщини. У чоловіків це студенти СумДУ киянин Богдан Ядов, який виступатиме у вазі 66 кілограмів разом з чемпіоном світу Георгієм Зентарая, і сумчанин Артем Хомула, вага 73 кілограми. У жінок студентка Глухівського національного педуніверситету запоріжанка Марія Скора вийде на татамі у вазі 57 кілограмів. Ну, тим часом у естонському Таліні завершився чемпіонат світу з жіночої боротьби серед юніорок. Українська команда під керівництвом сумчанки, чемпіонки світу, неодноразової чемпіонки Європи, заслуженого майстра спорту Катерини Бурмістрової, здобула 4 медалі різного гатунку, посівши 3-є місце у командному заліку. Срібною призеркою стала Аліна Акобія, бронзові нагороди здобули Марія Винник, Анастасія Альпєєва і Катерина Зелених. Вже наступної п'ятниці у білоруських Раубічах почнеться чемпіонат світу з літнього біатлону. Серед його учасниць від збірної України є і представниці Сумщини. Уродженка обласного центру Анастасія Міркушина, сумчанки, сестри Валентина і Вікторія Семеренко, студентка Інституту фізкультури педуніверситету Юлія Жоровока, серед юніорок змагатиметься глухівчанка Анна Кривонос. У програмі чемпіонату світу суперспринт, спринт і персьют триватиме він до 25 серпня.
Минулої суботи спортивний комплекс Сумського національного аграрного університету прийняв змагання територіальних громад Сумщини, які визначали, а яка ж серед них найспортивніша. Змагалися представники Боромлянської, Краснопільської, двох Миколаївських з Білопільського і Сумського районів, Недригайлівської, Нижньосоровецької, Степанівської і Чупахівської громад у гирьовому спорті, стрибках у мішках, перетягуванні канату, метанні гирів, правах з колесом, армреслінгу і дарці. Перемогу святкували атлети Боромлянської ОТГ Стратянинського району, на другому і третьому місцях Краснопільська і Миколаївська ОТГ з Білопільського району. Переможець представить Сумщину на всеукраїнських змаганнях товариства «Колос», які 19-22 вересня прийматиме в Орохта на Івано-Франківщині. Дев'ятнадцятого серпня відбулося жеребкування календаря чемпіонату України з футзалу сезону 2019-2020. У зв'язку з тим, що кількість учасників екстраліги непарна, одна команда у першому турі буде вільна від ігор, і цією командою став дебютант елітного українського футзального дивізіону «Футцентр Сум-ДУ». Крім сумчан, участь в чемпіонаті України беруть житомирський «Інбев», львівська «Енергія», рівненський «Кардинал», хмельницький «Сокіл», столичний «Хіт», херсонський «Продексім», одеський «Епіцентр» К «Авангард» і івано-франківський «Ураган». Матчі стартового туру заплановані на 14 вересня. Ну а тим часом в літньому чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу справа дійшла до стадії плей-офф. Нагадаю, що у заключному турі у групі А «Динамо» скривдило «Сагасітас» 8-5, «Арсенал» зробив аутсайдером студентів-іноземців «Сум-ДУ», перемігши їх 7-1, а «Технологія» переграла «Олімпіка» 6-2. У останніх різниця забитих і пропущених мінус 48, у «Інтернешнл» мінус 49, і вони завершили груповий етап на шостому місці. Що ж до групи «Б», то «Лекс ВСК Сумбуд» розтрощив «Тріумф Сігма» 11-2, сервіс «Люкс» обмінявся 4 голами з «Комсервісом», а «Ощадбанк» з різницею у 8 м'ячів 12-4 здолав спротив «Форза». У понеділок вже відбулося два чвертьфінальні матчі, які засвідчили, що аутсайдери обох груп були сповнені чистолюбних намірів. Ощадбанк, лідер групи «Б», зустрічався з «Сагасітас», командою, яка після групового етапу посіла четверте місце у групі «А». І вже на першій хвилині завдяки голу Ярослава Писоцького банкіри дали суперникам зрозуміти, хто у цій парі вважається фаворитом. Більшість атак у першій половині матчу на ворота «Сагасітас», який лише інколи намагався атакувати. І кількість створених гольових моментів, згідно формальної логіки, трансформувалася у кількість забитих м'ячів. На 22-й Роман Прощенко подвоїв перевагу своєї команди, а голом у роздягальню «Сагасітас» на 25-й відзначився Сергій Літній – 3-0, і, здавалося, банкіри вже все вирішили у цій зустрічі. На початку ж другої половини матчу забили Роман Зеленський Ощадбанка, і кількома секундами потому відзначився Вадим Півненко – 4-1. За 5 хвилин ще два голи, але цього разу у ворота банкірів відзначилися Володимир Лютов і Олександр Доценко. Це вже 4-3, і одному з претендентів на чемпіонський титул вже не до жартів. Дмитро Ігумнов на 35-й хвилині матчу потужним ударом здалеку відсунув «Сагасітас» на відстань 2 м'ячів і, здавалося, справу зроблено. Відродив інтригу на 46-й Олександр Доценко, оформивши дубль, однак загострити її до післяматчевої лотереї «Сагасітас» не вдалося. 5-4 на користь Ощадбанку, який здобуває валідольну перемогу на шляху до напівфіналу. Була дуже, ну, скажімо так, вроді би проста і з іншої сторони напряжена гра. Комфортне преимущество своє немножко розтеряли в середині второго тайма. Ну, в принципі, за счет опыта, наверное, і лавочки, скажем так, довели до победы, вышли в 1-2. Благодарен всем команде, болельщикам и руководству «Ощадбанка». М'яч, кажуть, круглий, поле рівне, а перемога у футзальних поєдинках дістається не завжди тим, кого вважають безумовним фаворитом того чи іншого протистояння. Це практично про матч «Динамо-Компсервіс», другий напівфінал плей-офф, у якому зустрілися лідер групи А і четверта команди групи Б, яка ой як хотіла стати автором найгучнішої сенсації. Навіть після того, як рахунок на 8-й хвилині потужним ударом під поперечину воріт комп'ютерників відкрив Олександр Сорока. Навіть після того, як на 22-й перевагу силовиків у стилі немиттям та катанням після кількох спроб пробити кіпера подвоїв таки Ігор Пукась.
Вже на 23-й хвилині капітан компсервіс Олексій Тюрін завершив атаку трьома універсалами своєї команди. На ворота «Динамо» і Юрій Козаченко, який перший тайм грав проти «Сонця», не врятував фаворита. У середині другої половини матчу «Динамо», яке потужно атакувало з початку другого тайму, двічі досягає успіху. На 34-й Козаченко, здійснивши швидкий рейд від власних воріт, викотив м'яча під невідпорний удар Денису Нікіфорову, і той не схибив 3-1. А на 35-й Роман Тетявкін ударом зі штрафного, мов постріл з гармати, поцілив у рамку воріт компсервіса, і рахунок у матчі став 4-1. Минула лише хвилина, і Дмитро Колоусов скоротив різницю у рахунку, а за 5 хвилин до завершення матчу Ігор Маценко, як і у попередньому напівфіналі, до мінімуму скоротив різницю у рахунку по максимуму, загостривши інтригу. «Динамо» у кінцівці контролювало перебіг подій на майданчику, а на 48-й Ярослав Білодіч ще й примудрився забити 5-го м'яча у ворота комп'ютерників. За лічені секунди до фінального свистка шанс поставити переможну крапку мав динамівець Руслан Дядченко, але не судилося. 5-3 на користь лідера групи А, якому ця перемога на шляху до напівфіналу дісталася з величезною напругою. На даному етапі для нас чемпіонат закінчився. Хотіли, звісно, виграти дану зустріч, хоча б дійти до полуфіналу. Не все вдалося. Ну, в принципі, в цілому. Чемпіонат пройшов більш-менш інтересно, напряжені ігри були, багато боротьби, я думаю, інтриги були почти в кожному матчі. Ну, пожелаємо сопернику, як можна дійти далі, можливо, навіть і виграти даний турнір. Я думаю, іскусний газон непредсказуєм для всіх, тому всі шанси рівні, хто би тут не грав. У четвер стосунки з'ясують технологія і сервіс «Люкс», і переможець цієї пари наступного понеділка на шляху до фіналу виходить на «Ощадбанк». У п'ятницю ж зіграють між собою «Лекс ВСК Сумбут» і «Арсенал», і тріумфатор цього протистояння у вівторок 27 серпня у другому напівфіналі зустрінеться з «Динамо». До речі, минулого вівторка відбувся матч втішного турніру, у якому «Олімпік» розгромно переміг «Форза» з рахунком 5-1. Відбулися матчі четвертого туру першості України з футболу у другій лізі. У дербі дебютантів Липоводолинський «Альянс» на виїзді зустрівся з магдалинівським ВПК «Агро». І на додаток до 12 жовтих карток і вилучення гравця «Альянсу» Владислава Шая на 33-й хвилині матчу глядачі побачили єдиний гол господарів, автором якого на 49-й хвилині став Антон Шарко. З двома очками – Липоводолинці на 7-му місці турнірної таблиці і 23 серпня прийматимуть «Таврію Сімферополь», яка з 3 очками сходинкою вище «Альянса». А вчора команда з Липової долини зіграла домашній матч першого попереднього раунду розіграшу Кубка України і святкувала перемогу над Ужгородом з рахунком 2-0. У матчах третього туру аматорського чемпіонату України з футболу і «Вікторія», і «Тростянець-2» святкували перемоги. Миколаївці не помітили на своєму полі кропивницького «Олімпіка», забивши у ворота суперників аж 7 сухих м'ячів. А «Тростянець-2» вперше у сезоні здобув гостьову перемогу над бахмутським «Агродомом» з рахунком 2-0. «Вікторія» з 9 очками вийшла в одноосібні лідери групи 2. Тростянчани на 7-му місці з дюжини команд групи. У четвертому турі суперником «Вікторії» у домашньому для миколаївців матчі 24 серпня буде корюківський «Авангард». «Тростянець-2» наступного дня прийматиме ЛНЗ «Лебедин» з Черкащини. 17 серпня відбулися напівфінальні матчі розіграшу Кубка області з футболу. І якщо Верхньосоровецький ЛС-груп у гостях завдав поразки «Кристалу» з Конотопського району з рахунком 3-1, то долю іншої путівки до фінального матчу вирішувала футбольна лотерея. У основний час поєдинку «Тростянець-2» «Глухівський Велетень» обмінялися голами, причому глухівчани уникнули поразки на першій доданій хвилині, а от серію пенальті результативніше виконали тростянчани 8-7. Фінальний матч обласного кубкового турніру відбудеться 24 серпня о 16-й годині на полі «Ювілейного». Рівно 60 років тому, у серпні 1959-го, в Сумах почала формуватися футбольна команда майстрів класу «Б», яка дебютувала у другій лізі союзної першості наступного 1960-го. Час невблаганний, і на сьогоднішній день єдиним живим серед тих, хто грав у її складі, лишився Аркадій Шульман.
Йому незабаром 84, вже майже чверть віку він товаришує з пенсійним фондом, а також частенько спілкується з першим на Сумщині майстром спорту з вільної боротьби Важею Ревазашвілі, який регулярно відвідує футбольного ветерана. Грав Аркадій Григорович на позиції центрального захисника, цементуючи захисні порядки сумського «Спартака». Чудово пам'ятає своїх одноклубників з того складу – Говорова, Непочатих, Самойленка, Кайгородського, Воєводіна, Єрьоменка, Клочка, Слободюнюка, Бурдо, Пивоварова, Сідова, Чавченідзе, Кузнецова. Перші два роки команду очолював Сергій Орлов, його помічником був Гончаренко, а у 62-му «Спартак» почав тренувати Олександр Сербін. Зі «Спартаком» Шульман розлучився у 1966-му. Наступні 30 років до виходу на заслужений відпочинок працював на заводі електронних мікроскопів. А на позиції центрбека у сумському «Спартаку» у тому ж 66-му році його 31-річного замінив тоді ще зовсім юний 18-річний Михайло Фоменко, для якого Аркадій Шульман був взірцем відданості футболу. Футбол – це моя новость, це моє воспоминання, це моя гра, це моя життя. Невзирая на те, що вже пройшло 50 років, як я оставив футбол, я так чи інакше являюся болельщиком футболу. Кроме болельщика, я являюся ще і фанатом. У мене є свої команди, за які я болію. Як для його віку, у Аркадія Шульмана все добре, хоча, посміхається, хотілося б трішечки краще. Шкодує, що немає машини часу, яка б повернула років на 50 у минуле до друзів і молодості. Щиро зичу йому здоров'я і оптимізму, а наступного року у доброму гуморі зустріти 85-річний ювілей. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок третьої декади серпня 2019 року. Нагадаю, що цей і усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись на нашому сайті atvsumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!